На Чигиринщині вшанували бійців Холодноярської республіки. На початку 20-го століття вони стали для українців символом незламного духу. 30-тисячна повстанська армія 4 роки боролася на два фронти – із Білою гвардією та більшовиками за вільну Україну. Пом'янути їх звідусіль з'їхалися тисячі людей, розповідає Юлія Доброскок. Похмурий дощовий ранок святу не завада. Люди рушають на меморіальний мітинг у центрі Мельників, колишньої столиці Холодноярської республіки. На тутешньому цвинтарі могили Василя Чучупаки та холодноярівців. Місцевий козак пан Юрій завжди радий гостям. Чи погода, чи не погода, яка є погода. То жара тоді ми була дуже велика, зараз дощ. Але люди приходять і з кожним роком я бачу більше, більше і більше. Це дуже велика радість. Роман – киянин. У Холодному Яру вперше. Утім, багато років носить оселедця та вивчає історію козацтва. Є таке якесь прислів'я – твій дід козак, батько сяк так, а про мене там погані слова. Я їх навіть зі забув. Командире, броже наш, ти до бою веди нас. Ми тут стоїмо перед вами, нові представники влади. І складаємо іспит по тих заповідах холодноярців, які під гаслом прапора «Воля України або смерть» робили історію, захищали нашу незалежність. Чи не вперше за історію свята до козацької столиці приїхали відразу троє кандидатів у президенти. Василь Куйбіда від Народного руху України, лідер «Свободи» Олег Тягнибок і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. У своїх виступах вони закликають людей до єднання та цілісності України. Ми маємо пам'ятати про те, що наша революція гідності, вона не завершилася, вона повинна тривати. І вона повинна тривати до нашої повної перемоги. Свободівця люд слухає уважно з перших слів, а от лідерку «Батьківщини» дехто з холодноярівців зустрічає неприязно. Розпочався якраз з Дмитронинського монастиря. Я можу вам сказати, що я бачу своєю ціллю і метою свого життя зробити все для того, щоб Україна стала сильною, щоб вона стала європейською. Потім люд рушає хресною ходою до берегів Гайдамацького ставу біля Матронинського монастиря. Тут традиційно освячують зброю. Далі паломники збираються в хуторі Буда, неподалік від дуба Максима Залізняка. Неподалік від дуба Максима Залізняка встановлюють пам'ятник Героям Небесної Сотні. Перший в Україні. Сьогодні ми тут відкриваємо пам'ятник Небесній Сотні, який зараз відкривається в багатьох регіонах України, як символ нашої пошани і поваги до тих людей, які виборювали разом з нами усіма оцей стан, в якому ми зараз є, боролися з режимом Януковича. Пам'ятник Героям Небесної Сотні у вигляді хреста. Його підмурок прикрашають шини, каски, щити та бруківка, як символи Майдану. А ще на пам'ятнику можна розгледіти дірки, нібито від снайперських куль. Це художній задум скульптора-творця Миколи Теліженка. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Віка, новини.